Привіт, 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 наші дорогі хлопчики та дівчатка. Привіт, привіт, привіт. Сьогодні ми поговоримо про такі цікаві речі, без яких, напевно, наші тваринки не обійдуться. Власне кажучи, про гаджети. Настя, розповідай, що ти розумієш під таким страшним словом гаджет і як взагалі гаджети можна використовувати для тваринок? Гаджети є і для тварини, і для людей. Для людей телефони, з допомогою яких вони можуть дзвонити і говорити необхідну інформацію. Також є для людей планшети, щоб грати в ігри. Будь-яка техніка, там, да, комп'ютери, ноутбуки, все це є гаджетами. Звичайно, ми знаємо, що для тваринок комп'ютери, ноутбуки або телефони якось не підійдуть. Я не уявляю цуцика або котика, який грається там в телефоні. Хоча є такі випадки, да? Коли котик може набрати випадково чийсь номер, зателефонувати комусь або пес. Але які гаджети тобі відомі для тваринок? Для тваринок мені відомі гаджети – домашній робот. Він може... Мабуть, виховувати тваринку або розважатись розважати тваринку. А чи тваринки буде не страшно отак от, да? Якщо вона звикла до людини, вона знає, що ти її господар, і коли ти от своєму котику, наприклад, підставляєш цього робота, то якось він може злякатися. Я вважаю, що він може злякатися, але якщо кілька разів включати робота, то він привикне і не буде лякатися. Мені це цікаво, а якщо дійсно замінити от розваги, да, з вашою тваринкою роботом, чи потім тварина захоче з вами гратися? От як ти гадаєш? Може, тварина... Я гадаю, що тваринка потім не захоче гратися з нами. Тож, друзі, як бачите, краще ви грайте зі своїми улюбленцями, дресируйте їх і приділяйте їм більше вашого часу, щоб тварина потім, не граючи з якимось роботом, так, потім не захотіла гратися з вами. Ну, а просто зараз ми вам розповімо та навіть покажемо, які ж насправді цікаві гаджети для тваринок існують у світі. Тож, дивимося сюжет. Хтось тримає песиків, котиків, хом'ячків, ведмедів, проти якого пухнастика вони приручили, за ним необхідний догляд та піклування. Взамін улюбленці завжди вас підтримують у складну хвилину та подарують заряд позитиву та гарного настрою на весь день. Разом із усіма перевагами домашні тваринки приносять господарям чимало клопоту. Тваринок варто вигулювати, годувати, напувати, купати, а на це не завжди маємо час. І тут постає питання, щоб його такого вигадати, що полегшить життя господарям у догляді за своїми улюбленцями. Добре, що сучасні технології завжди приходять на допомогу. Наприклад, із цим винаходом купання тварин стане набагато швидшим та простішим. Це кільце, куди надходить вода та мило. За допомогою такого винаходу ви зможете купати тваринку одразу з усіх сторін без зайвих рухів. Працює така річ в двох режимах. Подається вода з милом та звичайна чиста для ополіскування. Щоб помити тварину, вам варто під'єднати таке кільце до звичайного поливального шлангу, а потім вмовити свого песика постояти декілька хвилин під таким душем. До речі, струмені води мають масажний ефект. Тож, спробувавши цю процедуру, ваш товариш захоче ще раз насолодитися та отримати задоволення від такого купання. Чи замислювались ви над тим, скільки води необхідно вашій тваринці? А скільки бактерій розводиться у тій мисочці, куди ви наливаєте воду своєму улюбленцю? Щоб вирішити таку проблему та не приносити шкоди і здоров'ю пухнастим, створили універсальну поїлку. Завдяки ній ваш котик буде отримувати стільки чистої та свіжої води, скільки сам того забажає. Пристрій обладнаний додатковими фільтрами води. Так ви будете переконані, що ваша тваринка вживає все найкраще. Для тих, хто піклується про фізичний стан пухнастика, вигадали такий тренажер. Завдяки йому ваша кішка чи пес зможе самостійно себе вигулювати. На вигляд такий тренажер чимось нагадує колесо для гризунів. Однак домашній улюбленець буде не проти спалити кілька калорій та позайматися спортом.
Якщо господарі лишають будинок на певний час, то тваринку можна доглядати за допомогою радіоняні. Спеціально запрограмований робот впорається та розважить вашого улюбленця. А за допомогою спеціальної камери ви легко зможете подивитися, що наразі робить ваша тваринка, та навіть порозмовляти з нею. Робот може порозважати тваринку лазером, за яким той буде залюбки ганятись, або за слухняність заохотити його смаколиком. Ну, як бачимо, дійсно чимало гаджетів створено спеціально для догляду, ну і для розваг з тваринками. Що, Настю, як тобі наш сюжет, скільки гаджетів? І, можливо, навіть ти маєш свої гаджети, які згадати, які можна використовувати для тварин. Я знаю гаджет автоматичний твітер. В комплекті є флешка, напоминаюся, роутер от Wi-Fi, і брелок, який вішається на ошейник собаки. І нажимається на кнопочку. І коли хазяїн їде в машині, він може флешку вставити в USB-провод і наблюдати за тим, що відбувається вдома і чим займаються собаки в момент відсутствия хазяїв. Тобто, коли десь людина перебуває далеко від дому, то вона може контролювати, що відбувається з домашньою твариною. А як ти гадаєш, Настю, а як, от, наприклад, годувати тваринку, наприклад, або поїти її, да, якщо ти від'їздиш кудись далеко, да, на певний час, на 2-3 дні, хто може годувати тваринку? Ну, можна взяти бутилку і отрізати немножко з заднього кінця бутилки, налити туди води. Ну, спочатку зробити дирочку. Маленьку дирочку, так, зробити? Так. Підчепити до любої м'ячик, в м'ячки зробити дирочку, а потім туди підчепити м'ячик, налити води, і коли собака захоче пити, вона стане на задні лапи, і отак м'ячик лапкою дьорне, і водичка польється. Але ж це треба ще ж привчити цуцика, щоб він так зробив, так став на той м'ячик, натиснув його. Ну, насправді, дуже багато гаджетів створено для того, щоб покращити умови, да, щоб тваринка могла в будь-який момент поїсти, попити води, або навіть погратися. Але треба його ще й привчити до цього, щоб він отак от прийшов. Так, хочу я пити. Треба ж, напевно, натиснути куди там, на м'ячик або на кнопочку. І попити води або поїсти. Які ще цікаві гаджети тобі відомі? Ще мені відомі гаджети – це робот з лазерним лучем. Він їздить по кімнатам з такою камерою і наблюдає за собаками, куди вони бігуть, туди він і їде, і лазером світить, і собака і грається, і гавкає на лазер. Мабуть, якби я була собакою, я б злякалася, якщо вночі б я прокинулася, і на мене їде отакий не робот, ще й з лазером, ще й світить тобі в очі або куди. Тобі було б не страшно? Мені було б страшно. Або тваринці тим паче. Якщо це маленьке кошеня, і ти його залишиш вночі вдома, так? І цей робот буде просто сам їздити, так? Він сам їздить чи як цей робот? Він їздить на пульті управління. Але людина ним керує, так? Так. І от уявляєш, що це ти керуєш цим роботом, і твій кіт або пес спить, і ти його просто розбуджуєш, і песик лякається, і це, мабуть, дуже страшний робот, але можна привчити цуцика, наприклад, не боятися. Ще знаю, що дуже часто люди замість цих всіх роботів, навіщо нам купувати роботів, так, якщо ми самі можемо грати з нашими тваринами. І дуже багато цікавих ігор існує. Які ти знаєш розваги, як можуть люди гратися з нашими тваринками? Ну, в мене є цуценя, її звуть Асті, і я їй кидаю м'ячик, а вона за ним бігає. Ще я їй кидаю іграшки, і вона теж за ними бігає. А ще в нас є така стара масажна расчоска, коли ми її даємо, вона чухається об неї і ричить. Тобто сама себе чухає в розчосочку, да, гребінець, да, і отримує задоволення. Насправді ігор і розваг з тваринами можна придумати дуже багато. І саме про ці розваги, як ви можете провести час із своїм домашнім улюбленцем, у нас є сюжет. Дивимося.
Всі домашні улюбленці схожі на дітей. Вони постійно хочуть розваг, рухливих ігор та вашої уваги. Якщо ви не приділяєте своїй тваринці належної уваги, то потім не критикуйте товариша за обідрані стіни чи меблі у будинку. Щоб цього не трапилося, варто не лише дресирувати та сварити улюбленця, а знаходити час на спільні ігри. Сьогодні існує купа різних методів, щоб весело провести час господареві, а тим паче й тваринці. Наприклад, песики люблять, коли ви їм кидаєте різні предмети – кульки, палички, тарілки. Вони із задоволенням бігали б за ними увесь день, навіть через втому. Або можете сходити до річки та озера та поплавати з улюбленцем. Багато собак любить рухливі ігри, тож покидайте у воду іграшки, їм також діставати їх буде до вподоби. Такі рухливі ігри є дуже корисними для здоров'я вашого улюбленця. Котики від природи побоюються води та відмовляються приносити вам предмети. Ви можете пожбурляти йому м'ячик, посвітити лазером чи попускати сонячних зайчиків. Тваринка невгамовно буде намагатися їх спіймати. Папушки не такі ігромани, як чотирилапі. Втім, можете уявити себе капітаном далекого плавання, посадити пернатого на плече та пограти у морські пригоди. Також папужок можна дресирувати. Спробуйте повчити свого друга літати через обруч, ходити по драбинці чи їздити на машинці. Таким вмінням вашого улюбленця позаздрять самі циркачі. Для хом'ячка оптимальним варіантом буде колесо, в якому він зможе будь-коли побігати. Така іграшка для тваринки стане не тільки розвагою, а й чудовим тренажером. Можете вигадати власні ігри та активно ними займатися з домашніми улюбленцями. Впевнені, що ваші тваринки тільки і будуть прохати вас пограти з ними ще та ще. І як відомо, окрім розваг, ще треба не забувати виховувати своїх тваринок. Такий процес називається дресируванням. Настю, що тобі відомо про це дресирування і навіщо, власне, воно потрібно нашим тваринам? Ну, воно потрібно для того, щоб коли хазяїн виходить з собакою на вулицю, якщо на хазяїна хтось напав, то дає хазяїн собакам команду, і вони її виконують. І щоб собака просто так не кинулася на людину. Так, а які основні команди повинен знати пес? Пес потрібен знати команди «сидіть», «лежать», «апорт», «фас». «Фу». Обов'язково він мусить знати команду «фу». «Фас» то він завжди встигне на когось накинутися, але якщо ти йдеш гуляти з твариною на вулицю, то обов'язково він мусить знати команду «фу», щоб раптом не накинутися на якусь людину або тварину. Ну, а як же дресирувати? І, власне кажучи, про дресирування, дивимося наш наступний сюжет. Якщо ви хочете, щоб ваш домашній улюбленець був слухняним та виконував різні команди, то ви маєте його дресирувати. Дресирування – це процес виховання тварини, напрацювання у неї відповідного рефлексу та поведінки. Сьогодні навіть є професія кінологів, котрі дресирують цих тварин. Втім, ви можете і самі навчити свого песика різним командам. З чого ж почати? По-перше, ви не повинні кричати та підвищувати голос на песика, якщо той не хоче виконувати ваші накази. Тварина може або злякатися, або стати агресивною. Адже кому подобається, коли на нього кричать? Виголошувати команди варто серйозним тоном. Собаки, як і інші створіння, люблять отримувати винагороду за виконання своєї роботи. Так, щоб собака зрозуміла, що за виконання певної команди, наприклад, стрибка через бар'єр, він отримає смаколик. А це, у свою чергу, сприятиме вашому навчанню. Песик засвоїть команду та вже пізніше буде бездоганно реагувати на ваші накази. Однієї команди буде замало для хорошого дресирування. В ідеалі пес мусить знати головні команди – місце та фу. А вже потім інші – бар'єр, апорт, голос, давати лапу, сидіти, лежати тощо. Головне у вихованні тварини – бути відповідальним та пам'ятати, що дресирування вимагає регулярних тренувань. Адже якщо ви сьогодні навчили вашого песика сидіти і не займалися з ним тривалий час, то згодом тварина забуває команду. З якого ж віку краще всього починати дресирування собаки? Чим раніше, тим краще. Доки песик підростатиме, він зможе більше засвоїти нового. А от собака більш похилого віку складно піддаватиметься дресируванню. Вихованням собак люди займаються не просто заради розваги. Наприклад, у правоохоронних органах пси чудово допомагають шукати речі, ловити злодіїв.
Німецькі вівчарки спочатку слугували пастухами. Вони були навчені охороняти та випасати худобу. Як бачимо, виховувати тварин не тільки весело, а й необхідно. Головне – це робити правильно. Ну от, друзі, що ви зрозуміли, як дресирувати ваших домашніх улюбленців? Настю, все зрозуміло? Я все зрозуміла, як дресирувати домашніх улюбленців. І не забувайте гратися зі своїми домашніми тваринками. Так, друзі, не забувайте про своїх тваринок, ну і, звичайно, про нас. Підписуйтесь на нашу сторінку у Фейсбуці «Дитячий світ» на Суспільному телебаченні. Там ви зустрінете дуже багато цікавої інформації, ну і, власне, можете стати активними активними підписувачами і, власне кажучи, коментувати наші пости. Ну, а на цьому ми з вами прощаємося. Дивіться далі мультфільм. Па-па! Всім пока-пока!